Собор Петра і Павла, Панно Матері Божої та Ісуса і декілька десятків виробів на різну тематику. Усе це з паперу виготовила Христина Глухан. Її хобі – модульне орігамі. Ним почала займатися після того, як побачила схожі вироби на виставці. Я вже цікавилася історією модульного орігамі. Каже, що Бог, слово Бог і слово папір з японської, вони звучать одинаково. І відповідно орігамі в Китаї, в Японії воно дуже ціниться, і всі ці фігурки знаходяться в їхніх церквах, в їхніх соборах, в їхніх храмах. 14,5 тисяч деталей, 2,5 місяці роботи. Ікона Богородиці готова. Зовні вона схожа на вишиту бісером. Та насправді паперова. Ідею, каже майстриня, запозичила з інтернету. Була її схема розроблена відразу. Я дуже боялася. Я довгий час тупо просто складала модулі на неї, щоб не починати її робити. Це має бути якийсь момент X, коли ти вже відчуваєш, от прийшов той час, і ти сідаєш і її робиш. Христина працює педагогом-організатором у Чортківській школі номер 7. Там на заняттях гуртка «Паперова магія» свою майстерність передає дітям. Ось такі роботи вже виготовляють учні-початківці на моєму гуртку «Паперова магія». Створити їх зовсім не складно. Тут знадобиться всього 40 модулів, але діти із захватом пробують та освоюють ось цю нову техніку. Паперопластика розвиває у дітей різноманітні навички, розповідає Христина. Завдяки таку складанню модельного орігамі у них розвивається мислення, у них розвивається логіка, творчий потенціал. І крім того, їхня моторика пальчиків дає можливість тому, щоб розвивалося мовлення. Кожен виріб складається з маленьких деталей – модулів, тому для початку потрібно освоїти техніку їх складання. Для цього беремо порізаний на маленькі квадратики папір. Складаєте ви його посередині. Тоді знову складаєте посередині для того, щоб намітити лінію. По цій лінії ви маєте скласти трикутничок. Ось таким чином. Так. Тоді перевертаєте цей трикутничок і складаєте кінчики. У планах Христини Глухан зробити з паперу копію ще однієї споруди – Чортківського костелу.